Рукопашний бій, але без краплі агресії. Саме під таким гаслом відбулися змагання серед підростаючого покоління, адже присвячені були виведенню радянських військ з Афганістану. Такий чемпіонат проводять вже 11 років поспіль. Цього року сюди завітало близько 250 спортсменів. На сьогоднішній день учасники від 6 років і старше. Это по легкому контакту, в полном контакту будут тут впервые выступать наши десантники. Вот, поэтому популярность с каждым годом растет, команды нам приплюсовуются. На чемпіонат до нас приїхали 4 команди з інших областей, а саме Одеської, Житомирської та 2 з Вінницької. Федір Водянюк, президент Вінницької обласної федерації з рукопашного бою, каже, із Хмельницьким співпрацюють вже не один рік, тому із задоволенням беруть участь у змаганнях. Всі ці заходи мають одну місію – це патріотичне виховання нашої молоді, щоб вони вбачали своїх батьків, дідусів, якими вони були героями, а не навчалися на Рембо, на інших таких героях, які за кордону нам представляють. В першу чергу, це виховний процес нашої молоді. Поки учасники старанно виборюють грамоти та медалі, на трибунах, за подіями, на килимі пильно стежать батьки. Анжела Панькова приїхала з Вінниці вболювати за свою доньку. Каже, рукопашний бій – це не лише чоловічий вид спорту, адже дівчата сьогодні повинні вміти постояти за себе. Я думаю, що в наш час стільки треба дівчатам займатися рукопашним боєм, тому що це самозахист, дитина себе вміє в будь-яку хвилину захистити. Зараз таке життя, такий час, що треба вміти себе, саме головне – себе захистити. Але все-таки більшість учасників змагань – це хлопці різного віку, для яких за декілька років ця секція стала майже рідним домом. Займаюся перший рік, мені дуже подобається, всі тренери хороші, змагання кожен тиждень, ну, спілкуємося з друзями. Я вже займаюся 2 роки і мені подобається. А чим саме подобається? Що можна бити, медалі вигравати. Що ж до підсумків змагань, то на 3-му місці в загальнокомандному заліку в повному контакті опинилася хмельницька команда військової частини десантників. Те ж саме місце, але в легкому контакті за командою спортивного клубу «Деражнянець». 2-е місце посіла команда з Житомира, а пальму першості вибороли вихованці Хмельницької спортивної школи «Самсон Право».